Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 15 квітня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В Європейському Союзі все ж таки обговорюють 11-й пакет санкцій проти Росії. Відбувається це на тлі переговорів, які веде прем'єр-міністр України Денис Шмигаль із партнерами по групі G7. Зокрема, Шмигаль вже поділився хорошими новинами щодо фінансової допомоги, яку низка країн G7 додатково заклали для України. Однак, все ж таки, окрім допомоги Україні для завершення війни, потрібен ще й тиск на Росію. Це стосується от того самого 11-го пакету санкцій. У США наразі наполягають на тому, що результативніше буде посилювати вже існуючі обмеження замість запровадження нових. А зокрема, Мінфін США планує посилити боротьбу із тим, що Росії все ж таки вдається обходити певні обмеження. У G7 тим часом бояться, що Росія ухилятиметься від санкцій через лазівки у Швейцарії. Натомість Німеччина неочікувано виступила за включення санкцій проти атомної енергетики Росії, на чому вже давно наполягає Україна. В той же час, поки Захід пропрацьовує нові санкції, Китай все більше намагається стати новим центром впливу і об'єднує навколо себе ті країни, які критично сприймають США та Захід в цілому. Зокрема, після скандальних, насправді, заяв Еммануеля Макрона до Китаю прибув президент Бразилії, який вчергове заявив, що у продовженні війни в Україні винні Сполучені Штати, а не Росія. Тому про таке собі протистояння прибічників України і Китаю з його антизахідними друзями ми з вами далі і поговоримо. Отже, почну з новин, які оголосив напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Україна за результатами перемовин у межах Spring Meeting отримує додаткову підтримку на суму більше 5 мільярдів доларів. Про це домовилися міністри фінансів країн Великої Сімки. Зокрема, йдеться про додаткові пакети підтримки від Франції, Німеччини та Великої Британії. Окрім того, міністр України повідомив, що Швейцарія надасть Україні 1,8 мільярда франків протягом наступних 6 років. А Данія окремо створює спеціальний фонд і планує наповнити його на 1 мільярд євро. Ці гроші так само підуть на допомогу Україні. Ну і додаткову підтримку Україні нададуть Іспанія, Ірландія, Японія, Литва, Латвія, Ісландія та Нідерланди. Ну і раніше вже стало відомо, що Франція готова надати 2 мільярди євро фінансової допомоги Україні, і частина цих коштів піде на відбудову. Разом з тим, відомо, що Сполучені Штати Америки надали уряду України бюджетну підтримку у розмірі 18 мільярдів доларів через механізми Світового банку. А насправді про цю програму було відомо ще наприкінці минулого року, і ми з вами її точно обговорювали. Ну і тоді було погоджено механізм, за яким Сполучені Штати, Європейський Союз та інші партнери по G7 взяли на себе зобов'язання повністю покрити дефіцит українського бюджету в цьому 2023 році, який сягає більше 40 мільярдів доларів. Однак сьогодні у Держдепі заявили, що виділяють додаткові майже 5 мільярдів доларів допомоги, виключно від США, які стануть доступними у вересні. Сполучені Штати надали 18 мільярдів доларів бюджетної підтримки уряду України через механізми Світового банку. Додаткові 4,9 мільярда доларів будуть доступні у вересні. Це фінансування разом із підтримкою ЄС, МВФ та інших дозволяє уряду надавати життєво важливі послуги своїм громадянам, борючись із жорстокою агресією Росії. Ну і тут варто додати, що Денис Шмигаль відвідує Сполучені Штати не лише з метою отримати допомогу зараз, але й з метою залучення коштів та ресурсів Заходу для відбудови України. У Держдепі США розповіли, що у Сполучених Штатах було проведено форум партнерства США та України, щоб допомогти переконатися, що Україна має необхідні ресурси для розбудови. Так от, цей форум, він об'єднав навколо себе провідних керівників великого бізнесу, державних службовців, ну і представників громадянського суспільства, аби обговорити потреби і можливості перебудови і відродження України та нашої економіки після нападу Росії.
І насправді цей план відбудови, він дійсно амбітний. Ну і про нього так дуже коротко розповіли у Держдепі США. Успішні зусилля з омолодження економіки України будуть величезною та складною справою, яка потребуватиме багаторічної участі та міжнародної координації не лише з боку урядів, але й з приватним сектором. Український уряд опублікував 10-річний план реконструкції, який охоплює 850 широкомасштабних проєктів, які потребують приблизно 750 мільярдів доларів, тоді як Світовий банк у своєму останньому звіті оцінює витрати на реконструкцію в 411 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. Однак, аби втілювати отакий механізм розбудови України, варто, звісно, перемогти спочатку російську агресію. Ну а для цього потрібна не лише підтримка України, але й санкційний тиск на Росію. І тут позиції наших партнерів щодо запровадження обмежень проти Росії дещо різняться. Зокрема, напередодні заступник міністра фінансів США з міжнародних питань Джей Шамбо заявив, що посилення діючих санкцій проти Росії може спрацювати набагато краще за запровадження нових. А Шамбо заявив, що іноді нова несуттєва санкція, яку можна додати, вона менш важлива, ніж посилення того, що вже застосовується. Тож він додав, що Сполучені Штати вивчають інструменти для посилення вже чинних санкцій проти РФІ і закриття можливості для їхнього обходу. Ну, як аргумент, Шамбо запевняє, що санкції довели свою ефективність, оскільки, наприклад, Росії доводиться купувати технології для військової техніки в менш надійних постачальників, бо західний ринок для РФІ вже давно закритий. Ну і крім того, в Росії фіксується зниження прибутків від продажу енергоресурсів. І це взагалі парадоксальна ситуація, коли в останній місяць нібито об'єми продажу російської нафти збільшуються, але прибуток від цього зменшується, якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року. Тому, каже Шамбо, треба бити саме по цих болючих місцях. І певний сенс у таких заявах, звісно, є. Видання «Євроактив» пише, що високопосадовці зі США, Європи та Великої Британії напередодні зустрілися із представниками фінансових установ на Заході, ну, тобто західних банків, аби проінформувати їх про зусилля Росії ухилятися від запровадження санкцій. Своєю чергою, низка таких фінансових установ відзвітувала, що вони докладають усіх зусиль, щоб запобігти спробам Росії ухилятися від санкцій та експортного контролю. Високопоставлені представники розвідки США поділилися інформацією про те, як Росія використовує своє агентство військової розвідки ГРУ та Федеральну службу безпеки для ухилення від санкцій та експортного контролю. США та їхні союзники посилюють заходи щодо забезпечення дотримання санкцій, які вони наклали на Росію, і жорстко припиняють будь-які спроби ухилитися від них, зазначивши, що Москва зіткнулася з гострою нестачею матеріалів, необхідних для виробництва боєприпасів. В той же час стало відомо, що посли країн Великої Сімки надіслали Швейцарії листа, в якому критикують лазівки, які можуть дозволяти російським активам уникати західних санкцій. Зокрема, у 2022 році Швейцарія заявила про замороження російських активів на суму близько 7,5 мільярдів швейцарських франків, які зберігалися в тій країні. Але посли країн G7 у цьому листі ставлять цей факт під великий сумнів і зазначають, що за оцінками незалежних джерел загальна сума, яка зберігається в Швейцарії російських грошей, може бути значно і значно більшою. Відповідно, 7,5 мільярдів франків – це, ну, вибачте, для замилення очей. Отже, швейцарським банкам варто пожвавити свою роботу із блокування російських рахунків. Ну і окрім того, в G7 запевняють, що от так зване положення про банківську таємницю у Швейцарії – це, по суті, інструмент, який росіяни використовують для замітання слідів фінансових махінацій і приховування своїх активів. З іншого боку, сьогодні уряд Німеччини запропонував все ж таки розширити список санкцій проти Росії і включити санкції проти атомної промисловості Росії до 11-го пакету Європейського Союзу. Тобто під удар має нарешті потрапити Росатом.
Про це заявив віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек, і це стало несподіванкою для багатьох у Європі, тому що Україна на санкціях проти Росатому наполягала вже давно. Втім, в Європі такі кроки робити не поспішали. Ми бачили, що Росія цілеспрямовано використовує залежність у сфері енергетики для тиску. Тому федеральний уряд закликав Єврокомісію ввести санкції щодо цивільного атомного сектора. Це має стати частиною наступного санкційного пакету. ЄС уже далеко просунувся у багатьох сферах, зокрема і у сфері енергетики. Залишився лише атомний сектор. Привілейоване ставлення до російської атомної промисловості нічим не може бути виправдане. Ядерна технологія – виключно чутлива сфера, і Росія тут більше не може сприйматися як надійний партнер. У питанні про санкції щодо російської атомної енергетики потрібен перехідний період, але важливо розпочати і не боятися рішучих дій у цій сфері. Тож, схоже, питання посилення санкцій ще й проти Росатому нарешті починає рухатися. Втім, є і інший бік медалі. Поки Захід розмірковує щодо обмежень проти Росії, Китай все більше завуальовано, але намагається згуртувати навколо себе ті країни, які, м'яко кажучи, не є прихильниками Заходу та демократії. Справа в тому, що через кілька днів, буквально після того, як президент Франції Еммануель Макрон просто таки шокував Захід своїми заявами про Тайвань та нібито залежність Європейського Союзу від США, чим лише підіграв лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, до Пекіну прибув президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сілва. І західні експерти це сприймають як посилення Китаю, саме дипломатичне посилення в геополітиці. Ну, а позицію Китаю щодо України ми прекрасно знаємо. Тому що Китай, він представляє себе таким борцем за глобальний мир, закликаючи до переговорів між Україною та Росією, закликаючи, щоб Захід не запроваджував санкції проти Москви і так далі. А разом з тим відправляє до Москви свого міністра оборони, який обговорить із росіянами питання поглиблення військового співробітництва. Тож тепер до Пекіну прилетів ще й президент Бразилії Лула де Сілва, який вже виголошував заяви про те, що нібито не лише Росія, але й Захід, і особисто Джо Байден та Володимир Зеленський винні у російській війні проти України. Ну, а зовсім нещодавно Лула де Сілва взагалі заявив, що варто віддати Росії Крим, аби війна закінчилася. Відповідно, його зближення з Китаєм, ну, точно не віщує нічого доброго. І от вже сьогодні, перебуваючи в Китаї, президент Бразилії Луїз Інасіо Лула де Сілва заявляє, що США повинні припинити, цитую, заохочувати війну на території України і почати говорити про мир. Таким чином, каже, якщо так зробити, то Заходу вдасться переконати російського і українського президентів нарешті сісти за стіл переговорів. Міжнародне співтовариство зможе переконати президента України Володимира Зеленського і російського лідера Путіна у тому, що мир в інтересах всього світу. Сполученим Штатам необхідно припинити заохочувати війну і почати говорити про мир. Європейський Союз повинен почати говорити про мир. Перш за все, необхідно переконати країни, які постачають зброю та заохочують війну, зупинитися. Ну і от тепер західні ЗМІ зазначають, що візит Лули де Сілви до Китаю був зосереджений на зміцненні зв'язків та поширенні повідомлення про те, що нібито Бразилія повернулася в якості ключового гравця на світовій арені. А водночас Бразилія насправді балансує на такій межі, оскільки так само прагне тісніших зв'язків ще й з Вашингтоном. Тим часом ані Китай, ані Бразилія не запроваджували санкції проти Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну, оскільки вони прагнуть позиціонувати себе як такі ключові посередники для досягнення миру в Україні. Однак Лула після візиту до Пекіну все більше піддає критиці західні засади щодо існуючого світу порядку. І небезпечною є ця ситуація ще й тому, що, по суті, на жаль, але Еммануель Макрон так само дещо підіграв Сі Цзіньпіну і так само зробив кілька заяв, які піддають критиці ці самі західні засади. Втім, докладніше про все це в комплексі пропоную поговорити з політологом Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Вітаю вас. Ну, давайте почнемо все ж таки з питання запровадження санкцій проти Росії. В Мінфіні США ще кілька днів тому наголосили, що нібито набагато ефективніше наразі посилювати вже існуючі санкції, закривати лазівки, ніж запроваджувати якісь нові. На вашу думку, а чи не означає це, що насправді арсенал санкцій проти Росії на Заході, він практично вичерпується? І так, і ні. Він ще не вичерпався. Ще є цілий ряд санкцій, які можуть бути задіяні. Чи це і атомна енергетика, це і торгівельні додаткові санкції, це і SWIFT, що далеко не все в Росії відімкнув від нього. Тобто зазор для фантазії, для того, щоб посилювати тиск на Російську Федерацію, він залишається дуже великим. Вже не говорю про персональні санкції і там просто безліч прізвищ, по яких вони можуть бути. Інша справа, що вже введені санкції, просто до них відбувається адаптація в Росії. Вони знаходять шпарини, знаходять певні слабкості цих санкцій, механізми, як їх можна обійти. І тому тут дійсно сьогодні дуже важливо подозакручувати ті гайки, які або не були закручені від початку, або розкрутилися від постійної вібрації того, що Росія намагалася розхитати ці санкційні підходи до неї. Тому тут я погоджуюсь з Сполученими Штатами. І це не тільки від того, що вже досягнуто якоїсь там стелі санкційної. Ні, зовсім. Це просто про те, що сьогодні введення нових санкцій стає все складнішим, тому що дійсно залишаються ще більш болючі вже і для самого Заходу санкції. А от докрутити ті, які існують, тут є на Заході консенсус. Ну, з приводу лазівок так само багато говорили посли Великої Сімки, що, мовляв, дійсно Росія, на жаль, адаптується до певних санкцій. І тут назріває питання, на вашу думку, чи є наразі готовність Заходу реально жорстко тиснути на такі країни, як Туреччина, Казахстан, Вірменія, зрештою Китай, які, через які Росія, по суті, і може обходити ці санкції. Тому що, знаєте, попереджень було дуже багато, але ці країни щось перекривають, якісь лазівки, але все одно залишаються тими країнами, через які Росія може, бодай частково, але обходити санкції. Ну, тут ще треба ділити. Є держави на кшталт Китаю, яка підтримує Росію відверто. Китай, Індія, інші, які забезпечують на державному рівні для Росії можливість обходження санкцій. Вони просто не доєднуються до них. Є і серії Туреччини, країна, яка займає позицію посередництва, зокрема зерновий коридор, і взаємовключеності в процесі в Україні і процесів в Росії. Тобто вони за рахунок того, що допомагають Україні, намагаються вибудувати свою індульгенцію на те, щоб на державному рівні допомагати Росії обходити санкції. Це така політика балансування. Є країни типу Казахстана і Вірменії, які на державному рівні не допомагають Росії обходити санкції, блокують такі можливості, весь час переслідують їх, але на комерційному рівні є багато шпарин, які використовують Російську Федерацію абсолютно відверто для того, щоб обходити їх. Ну і є в цілому глобальний південь, скажімо, це ціла низка, десятки країн, які співпрацюють з Росією, як нічого не бувало, і, власне, за рахунок них Росія весь час може демонструвати, що їм санкції нібито не по чому, і вони нібито не діють, і ніякої ізоляції Росії нема. Єдине, що потрібно розуміти, що на всі країни, які ми перерахували, ринкова вага випадає доволі невелика. Навіть якщо ми беремо Китай і Індію, то все одно вони не можуть змагатися з європейським ринком, і тим паче з технологічними моментами, які надає Захід. Тому для Російської Федерації, тим не менш, санкції доволі чутливі і б'ють по їх економіці. Просто за рахунок всіх інших вони це пом'якшують. Чи є у Заходу ще механізми, яким чином діяти по відношенню цих країн? До кожної з цих груп, яку я перелічив, є свої механізми, які можуть залучатися. Але я далекий від думки, що вдасться створити абсолютну ізоляцію Росії і що вдасться досягнути повної закупорки всіх шпарин, через які Росія може комунікувати зі світом. Зрештою, від російської нафти і газу світ також залежний. Тому, наприклад, тут світ пішов не емоційно, а раціонально, через механізм обмеження ціни, а не через ембарго на постачання. Тому що якщо обмежувати постачання газу і нафти з Росії, то ціна на міжнародних ринках буде зростати, і Росія буде поставляти 0,1 від того, що вона поставляє, але по ціні в 10 разів більше. І нічого не втратить від того. І тут важливо балансувати між тим, щоб на міжнародних ринках не було нестачі цих вуглеводнів, і відповідно Росія постачала їх. Але при цьому, щоб Росія якомога менше заробляла на цьому, відповідно працювала в холосту.
Тобто об'єми можуть зростати, а доходи для російського бюджету щоби падали. От таким чином діють і по багатьох інших напрямках, і прораховують, як можна діяти більш раціонально і розумно, скажімо, ринковими методами, зокрема, а не просто робити з плеча. Тому що те, що можна було зробити тут і одразу, вже було зроблено. От такого ж типу санкції, вони були введені в першому пакеті, які є максимально безболісними для Заходу, але при цьому можуть вдарити по Росії. Ну, тим не менш, в українському суспільстві дуже болісно сприймається, коли з'являються ці новини про те, що десь там Росія обходить санкції. Цілком виправдані такі емоції українців. Я розумію, що десь там раціоналізм, а десь емоції, тим не менш. І у мене сьогодні так само емоційний такий сплеск відбувся, коли я побачив цю заяву, закритий лист послів G7, які стурбовані тим, що, виявляється, Швейцарія може бути такою собі гаванню, де росіяни все ж таки ховають свої гроші, а Швейцарія посилається на банківську таємницю, але посли G7 кажуть, що, мовляв, ну, насправді це такий собі інструмент, аби приховати фінансові махінації. І тут виникає питання, що, виявляється, всередині Європи так само є, на жаль, певні отакі лазівки, де Росія це обходить. На вашу думку, а що може змусити, от саме змусити змінити цю ситуацію, зокрема, ну, не лише в Швейцарії, а загалом, щоб отакі інструменти всередині Європи, вони все ж таки перестали працювати? Декілька речей. Перше, це ще більші зухвалі звірства з боку Росії. А Росія дискредитує себе в очах суспільства, і відповідно це підштовхує країни до того, щоб зробити той крок, яким складно зробити ті, хто намагаються балансувати десь в зоні нейтральності. Другий момент – це більше тиск і консенсус країн, які вже визначилися чітко з своєю позицією і, зокрема, зараз обурюються G7 країни по відношенню до Швейцарії, це ж не якісь там інші країни, а якраз ті, хто вже зайняли позицію і найсильніші економіки світу, і вони бачать в Швейцарії зараз слабку ланку. Ну і третій момент – це, звісно, і процеси всередині цих суспільств, всередині таких держав, де має відбуватися певна еволюція суспільного розуміння, раніше розуміння в суспільстві того, як, з чим вони мають справу, що таке Російська Федерація, російська агресія. Цей внутрішньополітичний тиск, він також має свій зиск і він також впливає на прийняття таких рішень. Бо по Швейцарії ті ж, зрозуміло, що це країна нейтральна, але нейтралітет створювався до Другої світової, не підтверджувався в Другій світовій. А після цього можемо побачити, як в цілій низці інтеграційних проєктів Швейцарія приймала участь. І, зокрема, криза 2008 року і потім відшуковування корупційних грошей, то що Швейцарія відкривала банківську таємницю і арештовувала певні рахунки. А також Швейцарія далеко не в усіх конфліктах і всюду займає позицію повної нейтральності. Завжди це певний міріла, яке кожного разу відмірюється по-новому і співміряється, наскільки ця ситуація ціннісно співпадає чи не співпадає. І там є внутрішній діалог Швейцарії. Російсько-українська війна фактично поставила скрутне становище, отакий дистильований чи стерилізований підхід нейтральності, коли ми нейтральні до всіх, і до добра, і до зла. Тому що є одна історія, це коли конфлікт, в якому не зрозуміло, хто правий, хто не правий, і сперечаються за щось, не поділили землю, не поділили історію, не поділили щось. І, відповідно, справедливість, вона десь посередині або на якихось принципах базується, але не на одному з боків. А інша справа – це коли ми маємо справу з міжнародним злочином. Коли є неспровокована, невиправдана і незаконна агресія, коли є чітко країна-агресор і країна-жертва, на яку напали, то в цьому випадку нейтральність, вона не в безучасності. Це безучасність або, вибачте, відмороженість від здійснення злочину. Тоді це може бути і злочинна бездіяльність. Тому що якщо ви не в злочині не допомагаєте бандиту, але при цьому не рятуєте жертву, це не означає, що ви нейтральні. Це означає, що ви проявляєте злочинну безучасть. І в Швейцарії також ця дискусія всередині йде, тому тут еволюційні процеси всередині. Я не скажу вам, що зараз є якась чарівна паличка чи чарівна пігулка, яка цю ситуацію змінить. На жаль, але світ виявився не готовим до російської агресії, настільки, наскільки мав би бути готовим. Зрештою, через це вона і змогла відбутися. І тому зараз, під час російсько-української війни, світ шукає ті антидоти і шукає ті відповіді і рішення. Дуже складно. Світу складно дається називати речі своїми іменами. Україна зараз вчить і підштовхує світ називати речі своїми іменами. Знову лунає слова геноцид, воєнний злочин, війна. Все те, що давно підзабуто було і залишено в ХХ столітті. Вже називали це конфліктами,
воєнних злочинів навіть не лунало, а геноциди вважалося, що залишились десь там, далеко в історії, і говорити про них це вульгарно. Ні, ми бачимо, як всі ці страхи реанімуються зараз, і світ проходить цю еволюцію, це не відбувається швидко, на жаль, це оплачується кров'ю, слізьми і зламаними долями, перш за все, українців. Тому що в нас такий навіжений і садистичний сусід, який вирішив пограти в реваншизм і історичні реконструкції. Ми з вами почали, по суті, розмову і згадали про Росатом. І сьогодні в уряді Німеччини раптом оголосили про те, що закликали навіть Європейський Союз все ж таки включити до 11-го пакету санкцій проти Росії саме атомну галузь РФІ. А очевидно, що німцям, ну, напевно, про це простіше оголошувати після того, як у них було оприлюднено плани про повну відмову і закриття атомних електростанцій. І в той же час виходить Роберт Хабек і каже про те, що Європейський Союз має включати атомну галузь до санкцій. Однак, на вашу думку, як скоро, не буду питати, чи отримає, як скоро отримає це схвальний відгук від Європейського Союзу, а зокрема від тої ж Франції? Скільки має пройти часу, аби вони змогли встановити собі якийсь перехідний період, аби дійсно змогти відмовитися від того, від чого, ну, на жаль, вони так само залежні? Давайте так, тут я не можу дати фахову оцінку, тому що політична складова, вона тут пов'язана прямо з технічною. І по технічній частині мені невідомо, скільки, наприклад, місяців чи років може зайняти перехід, наприклад, з російських ТВЛів на західні. Але все ж починається з політичної позиції. Ми пам'ятаємо, з газом, з нафтою так само було. Абсолютно праві. Тому кажу, що технічну складову я не можу відповісти. Але політично ми бачимо, як вона вже визріває. Фактично, у Франції на сьогодні вже проросійські настрої не правлять одноосібно бал. І це можна побачити в багатьох інших рішеннях. По наданню зброї Україні, по участі в розслідуванні воєнних злочинів, в позиції Франції щодо створення трибуналу, по підтримці діяльності Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Тобто, консенсус, принаймні елітарний, у Франції стосовно того, що Росія вже не є партнером і другом, він є. Звісно, інерція певна в суспільстві існує. І ми її можемо бачити от в подібних вибриках медіа, зокрема, намаганнях зробити ролики з російських таборів підготовки бойовиків в певних культурних заходах, мистецьких заходах, які все ще відбуваються у Франції. Ця інерція є. І якби зараз закінчилася російсько-українська війна, ми побачили б, як знову поверталася б хвиля оцього от романтизованого відношення до Росії, Радянського Союзу, Російської імперії і далі туди глибше, тому що там багато різних корінь історичних, починаючи від просто філоросійських, завершуючи антиамериканськими настроями, на яких завжди проросійськість паразитує. І у Франції все це є. Але якщо б не технологічна, не технічна сторона, то, скоріш за все, Франція зараз би також виступала би за атомні обмеження. Симптоматично, що Німеччина на цей крок зараз пішла. Фактично, можна припустити десь напівконспірологічно, що все ж таки цей візит Макрона до Сі Цзіньпіна дуже не сподобався і в європейських столицях, принаймні в ключових європейських столицях, а в Німеччині так точно в цьому побачили намагання перетягнути ковдру лідерства всередині ЄС не тільки від Брюсселя, але й від Берліна. От, до речі, з приводу Макрона, так само до Пекіну хотів поговорити, бо виглядає так, що в той час, поки Захід там доопрацьовує нові санкції проти Росії, а Китай, ну, ніби намагається створити із себе таку альтернативну силу впливу і, по суті, ну, дійсно допомагає Росії обходити санкції. І я зараз, напевно, одягну на себе роль такого великого песиміста, бо інакше я не зможу тоді поставити наступне питання. А після оцих заяв, скандальних заяв Еммануеля Макрона, і після прагнення Пекіну зблизитися в торгівельних питаннях з Європейським Союзом, чи немає великого ризику, що Китай просто надаватиме от Росії те, що вона не може отримати від Заходу, а Європейський Союз, аби зберігати торгівельні відносини, ну, вибачте, буде закривати на це очі? Ні, такого неможливо. Китай, звісно, допомагатиме Росії зараз до певної міри, але Китаю важливо не потрапити під санкції, зберегти співпрацю з Заходом. Він залежний від європейського ринку, він залежний від технологічної співпраці і фінансово-корпоративного сектору Сполучених Штатів. Можна подивитися, починаючи від будівельної бізнесу, завершуючи фінансовим, наскільки взаємопов'язані системи Китаю і Західного світу, зокрема, і Сполучених Штатів. Тому тут Китай завжди буде балансувати з тим, щоб не розділити російські ризики від
російсько-української війни. Вони не будуть в неї втручатися. Звісно, якісь приховані, можливі навіть там окремі постачання якоїсь комплектуючих або якихось нових напрацювань, щоб їх обкатати на фронті. Але Китай нічого такого не постачатиме Росії, що може переломити хід війни. Те, що могло би Росії допомогти. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія впала. Тому він буде весь час тримати на крапельниці напів із дохлого Путіна і путінський режим. Це так. Тут чітко ватерлінію Сі Цзіньпін намалював, нижче якої Росія не має впасти з точки зору інтересів Китаю. Але і Заходом потрібна співпраця. Захід, Європа. Макрон зараз намагався пройти по лезу ножа, трішечки завалившись на лезу і фактично порізавшись об нього. Тому що на цьому лезі вже балансував пан Борель, який від імені Європейського Союзу доволі все чітко розставив на свої місця. Китай нейтральний, я зараз перефразовую його своїми словами, але якщо звести до простих фраз, то це приблизно так. Китай нейтральний влаштовує ЄС. Китай, який не допомагає Росії, це відповідальна позиція Китаю. Китай, який не допомагає Україні, засмучує, але може бути головне, щоб не допомагав Росії. Але що таке Китай нейтральний? Це той Китай, який не ставить знак «дорівнюється» між агресором і жертвою. І пан Борель сказав, для того, щоб була співпраця, ми маємо однаково називати речі своїми іменами, і це має бути певний базисний рівень довіри, того, що ми однаково бачимо світ, відповідально його бачимо. І тому Китаю потрібно відмовитись від знаку «дорівнюється» між Росією і Україною, між агресором і жертвою. Назвати речі своїми іменами. Що це означає? Це означає підняти ставки у випадку, якщо Китай спробує шантажувати світ допомогою воєнної Росії. Називається це простими словами наступним чином. Відхреститься від агресії Російської Федерації стосовно України, і тоді ми будемо готові з вами торгувати. Ми не будемо вимагати ставати на бік на один чи інший. Ми не будемо вас розглядати через призму сугубо американського підходу по Тайваню тощо, це погане поліцейське Сполучені Штати. Ми, звісно, з ними будемо поруч, але ми не будемо відігравати першу скрипку. А в торгівельних відносинах, якщо ви називаєте речі своїми іменами, якщо ви відрізаєте собі шлях до допомоги Росії, то тоді торгівельні відносини можуть відбуватися і, відповідно, від Європи тиску на Китай економічно не буде. Це приблизно та позиція, яка була окреслена Брюсселем, якщо згадати у двох словах. Макрон вирішив її трішки перекрутити в більш спотворені версії, починаючи торгувати можливим конструктивною, як кажуть в лапках, ролью миротворця по російсько-українській війні, прощупуючи найбільш радикальні на цьому напрямку космополітичні, знову ж таки, в лапках, настрої всередині ЄС. Макрон вирішив виступити на цій платформі. Чи не зіграв тут бажання помститися чи підсипати солі до борщу американського через зрив такий нахабний і дійсно не партнерський і дуже болючий для Франції, зрив контракту по Австралії, який Сполучені Штати декілька років зробили. Тому цілком вірогідно. Я думаю, що це могло підлити масло в вогонь, і Франція зараз, Макрон, користуючись своєю посадою, вирішив взяти трішечки реваншу на американському напрямку і показати, що так по-партнерськи вести себе не треба, інакше Франція також може вести себе не по-партнерськи і сказати, що Тайвань – це повністю головний біль Сполучених Штатів. Європа там ніяких гарантій не давала, і, відповідно, Франція пробує натягнути себе образ оцієї Європи і взяти лідерство за це. Тому, якщо підбити підсумок, ця позиція Макрона, вона достатньо маргінальна, хоча ці настрої є в Європі. Є позиція Брюсселя, яка є позицією здорової європейської людини. І Китаю тут чітко окреслена рамки того, як може відбуватися співпраця. Ціла низка візитів європейських ще буде до Пекіну, будь комунікації. Я певен, що саме це буде частиною порядку денного двохстороннього між Пекіном і Брюсселем. Пане Олеже, буду дякувати вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому ставлю крапку. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до ефіру. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе! Побачимось!